Як поводитися у зоні бойових дій? Насамперед, будьте зібраними, не панікуйте та не реагуйте на можливі провокації. Завжди носіть із собою документ, що посвідчує особу, та записи про групу крові і можливі проблеми зі здоров'ям. Не носіть одяг, що може нагадувати військову форму, та не показуйте військовослужбовцям нічого схожого на зброю. Намагайтеся перебувати поза житлом і роботою якнайменше та оминайте місця скупчень людей. Не стійте біля військової техніки та не підбирайте покинуту зброю чи боєприпаси. Уникайте конфліктів та не повідомляйте про свої плани малознайомим людям. Пам'ятайте, де розташовані найближчі сховища та укриття. Якщо чуєте постріли або вибухи, одразу ховайтеся.